Ми про Крим. Там теж дуже цікаві процеси відбуваються. До нас долучається Таміла Пташева, постійна представниця президента України в АРК Крим. Пані Таміло, радий вас бачити. Добро здоров'я. Ми тільки анонсували вашу появу в нашому етері. Одразу наші глядачі поставили для вас кілька запитань. Одне із них звучить так. Оці руські, які зараз назад до себе в Росію тікають, які співали «Мамочка, як же нам було хорошо», вони де жили? У покинутих віджатих будинках місцевих чи вони мали власні помешкання? От звідки вони тікають так масово? Насправді дуже по-різному. По-перше, скажу, що на території Криму російських громадян живе достатньо багато, тому що Російська Федерація здійснює таку новітню колонізацію території півострова. За різними експертними даними, тому що офіційних даних зрозуміло, що в Україні немає, а ми не можемо орієнтуватися на дані окупантів або Російської Федерації, можна говорити про 500-800 тисяч, від 500 до 800 тисяч осіб, які приїхали і проживають на території Автономної Республіки Крим та міста Севастополя. І, власне, частина людей, звісно, що купувала нерухомість на території півострову. Частина осіб могла, звісно, що віджати, як ви говорите, да, бо глядач говорить, певне майно. І такі випадки, вони були не поодинокими. І колись ми їх теж фіксували. Зараз точних кількостей я вам не скажу. Але здебільшого люди купували або їм видавала місцева окупаційна адміністрація для проживання таке майно. Тому що окупаційні адміністрації, вони що робили? Вони робили такі стимулюючі програми для в'їзду на території півострова. Тобто там якась програма «Зімський лікар», наприклад, да, жахлива ця російська назва. Що це означає? Що лікарів вони стимулювали приїжджати і працювати на територію півострова. Звісно, що приїжджали працівники ФСБ, різного роду так званих правоохоронних органів. Я вже не говорю про тисячі осіб військового, да, цього складу, тобто ті, хто жили і в Севастополі, і в інших частинах по Криму. Тому я навіть не про військово говорю, а в принципі про здебільшого цивільне населення і звичайне населення Російської Федерації, яке от захотіло жити в Криму, а не в себе там в якійсь Тюмені, да, або ще в якомусь місті. Тому що в нас тепліше, в нас краще, в нас все одно на території півострову все було те, що потрібно для життя. Ну, принаймні, система каналізації і так далі, все працювало. Да? Відповідно, з тих місць, з яких вони приїхали, далеко не завжди все працювало. Питання землі зараз дуже активно починає обговорюватися. Я бачив у мережі кілька листів, не знаю, можливо, ви заперечите їх оригінальність, але тим не менше мешканці місцевих громад протестують проти того, що влада Криму починає нарізати земельні ділянки, от там, не знаю, приїжджим або кому завгодно виділяти, забирати у місцевих, там наділи їхні якісь там чи виноградники. Наскільки ці взагалі процеси там мають такі ознаки масовості? Чи це якісь поодинокі факти протестів місцевих громад проти того, щоб вони забирали землю? Не поодинокі. Цей процес відбувався протягом 8 років, насправді. Або хоча можна взагалі говорити весь період української незалежності, на превеликий жаль, тому що ще до 2014 року Російська Федерація через своїх інфільтрованих агентах у владі кримській, власне, видавала землю, вірніше, продавала за безцінь російським громадянам, російському бізнесу і так далі. І ще на момент 2014 року величезна кількість земельних ділянок, особливо в таких дуже хороших місцях, як Південний берег Криму, вона була віддана не кримським татарам, наприклад, які мали абсолютно законне право після повернення з місць депортації, да, отримати такі земельні ділянки, тому що до депортації кримські татари не жили в степу. Да? Як у багатьох є таке твердження, да? Дуже російські наратив. А жили навпаки ближче до Севастополя, Бахчисарайський район, Сімферопольські райони, власне, оце узбережжя Чорного моря, Південний берег Криму. І там же ж не давали кримським татарам землю протягом періоду незалежності. А от, власне, російським громадянам вони цю землю продавали. І після 2014 року ці процеси, вони ще поглибились. І дійсно є багато спротиву цьому з місцевого населення. Просто питання в тому, що спротив Криму
щодо особливо економічних питань, в тому числі, достатньо складно вести. Да? Тобто люди виходять на вулицю, протестують в своєму населеному пункті щодо того, що там незаконно землю віддали там російським громадянам. Їх ж одразу, ви розумієте, да? Руки за спину і починають якби їх пресувати. Да? Тому от такі протести, вони фактично протягом 8 років, вони були не дуже чисельними, тому що протестувати про окупаційні адміністрації дуже складно. Ну, але тим не менш, зараз люди, очевидно, відчули якусь внутрішню впевненість, якщо починають дедалі більше про це говорити. Більше того, партизанський рух про це заявляє, про свою присутність в Криму. Бавовнятко, він дуже часто шаліт на російських аеродромах. Тобто ситуація в Криму потихеньку змінюється в бік того, що росіяни починають усвідомлювати, доведеться тікати? Я поясню трошечки ситуацію, контекст. Протягом 8 років теж був спротив, але він мав зовсім інші форми. Да? Тобто, здебільшого, він був навколо правозахисних тем. Тобто, там переслідували кілька груп осіб на території півострову, в першу чергу кримських татар і етнічних українців або політичних українців. Відповідно, людей переслідували, саджали у тюрми. На їх захист виходили правозахисники, або громадські журналісти, або правозахисні адвокати, підтримували їх таким території півострову. І це теж однозначно, хоч був і не відкритий проукраїнський протест, але це завжди малось на увазі. Тобто всі розуміли, що люди не підтримують Російську Федерацію і саме тому їх карають. Але це ніколи не була відкрита така проукраїнська позиція, да? Хоча вона всім розумілася. Після 24 лютого, коли люди в Криму почали розуміти, що це зараз такий час ікс, коли хоч і на тлі великих втрат для української держави, да, зруйнованої інфраструктури і так далі, але це шанс для повернення контролю над Кримом Україною. Відповідно, люди почали протестувати в різних формах проти війни і за Україну. І це дійсно десятки і сотні людей, які в різних формах протистоять. Богдан Зіза, який вилив жовту і блакитну фарбу біля окупаційної адміністрації, на окупаційну адміністрацію в Євпаторії. Там молодий інший чоловік, який запалювальну суміш кинув в військомат окупаційний. Да? Хтось, хто не там зголосився обслуговувати на СТО військову машину російську. Або, зрештою, як це було на цьому тижні, кримсько-татарське весілля, де ставлять українські пісні, власне, «Червону калину», яку підспівує все весілля. Захід, в принципі, закритий. Це не публічний захід, це не демонстрація. І після чого починається переслідування людей, які брали участь у весіллі і підспівували. І це робить фактично офіційно окупаційний глава Криму Сергій Аксьонов, Гоблін, як його називають, да, у Криму. Вони саджають і дають там від 10 до 15 діб арешту матері нареченого. Матері нареченої дають штрафи, саджають у в'язницю, теж адміністративний арешт діджею, який посмів поставити цю пісню. Да? Ну, тобто це абсолютно орелщина, да, така. Ну, тобто цього Орела точно вони настільки було, бояться, повертався в грубу, якби це. Вони настільки бояться почути навіть українську пісню, просто їх, я не знаю, їх трясе, в них, не знаю, переляк, треба яйцями, очевидно, викачувати вже з того Гобліна. Розумієте, вони розуміють, що це абсолютно проукраїнська історія, да? І що кримські татари є тою групою, яка завжди не підтримувала Росію, століттями не підтримувала Росію, як би вона не називалася, Російська імперія, Радянський Союз, Російська Федерація. І зараз в тому числі, да, на тлі особливо контрнаступу наших Збройних сил України, це ж все було на тлі наших перемог на Харківщині, да, тобто визволення територій, деокупації цих територій, того, що ми почали бачити на звільнених територіях всі звірства,
росіян, і вони розуміють, що та бавовна, да, як ми називаємо, яка була протягом серпня місяця на території півострову, ці прильоти, які були, які вже на себе взяла Україна, принаймні, да, ці удари, які були по Новофьодорівці, по аеродрому. Саках. Так. Вони ж ну, да, в Саках. Тобто вони розуміють, що колись їм потрібно буде їхати, да, що їх виїзд з території Криму він не забарив. І Сергій Аксьонов як воєнний преступник, да, злочинець, і він точно буде нести відповідальність. От і все. Тому це насправді от така реакція в них злісна на українські пісні, тому що в українській пісні фактично звучить спротив окупації Криму, спротив силам військовим Російської Федерації і підтримка українській державі. Ну, вони ж думали, що вони за 8 років задушили українське там все, а тут, бачите, бац, виявляється, не задушили. І це така, знаєте, такі ляпа самому Аксьонову і всім ФСБшникам, які там, не покладаючи рук, трудилися стільки на, ну, в Криму, думали, що викичкували геть усе. А виявляється, не все. От і в кримсько-татарського народу жива пам'ять про свій етнос, і спраглі люди залишаються і до своєї мови, і до своєї культури, і будуть спраглими. Те саме стосується і українців. Величезна подяка вам, пані Таміло, за вашу розповідь. Через, на жаль, через брак часу змушені завершувати, але з радістю буду бачити вас в наших наступних етерах. Гарного вам дня. Таміла Ташева була з нами, постійна представниця президента України в АРК Крим.